Сьогодні Міністерство з питань надзвичайних ситуацій оприлюднило причину дорожньо-транспортної пригоди, яка вранці у четвер сталася на Житомирщині на автодорозі Київ-Чоп. За версією МНС, водій автомобіля БМВ заснув за кермом, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з пасажирським мікроавтобусом, який виконував рейс Рівне-Київ. В результаті ДТП одна людина загинула, а 17 з травмами різного ступеня важкості потрапили до лікарні. Більшість потерпілих, а саме 15, перебувають в Корецькій районній лікарні. 5 з них у важкому стані, решта – у стані середньої важкості, повідомили у медзакладі. За фактом дорожньо-транспортної пригоди, працівники ОМВС в Житомирській області порушили кримінальну справу.